правильно там будуть проводитися заняття, можливо, бо до київських ставок можна побачити, що деякі вчителі запрошують про побажання батьків. Наскільки це реально? Ви такий, який вопрос, питання задали, я так і відповів. Реально. Ви будете, ну, це якби офіційно, це не офіційні зустрічі. Це... Які не офіційні? Ну, це все виглядає так, по бажанню батьків. Ну, по бажанню, по... все залежить від бажання. От у вас є діти? Є діти? Ні. Рекомендую завести. Ну. Коли заведете, то будете у вас бажання, от будете у вас бажання, ви приведете свою дитину і будемо вивчати. Не буде у вас бажання, звісно, ви не приведете, і тому і вивчати ми не будемо.